Це заступник завідувача Волосяк Сергій Васильович. Прошу на сцену. Потім вам буде пара сімки класу, так що давайте підтримуйте образ команди. Всім доброго вечора. Ви забули сказати, що заступник за відділу комп'ютерних технологій. Шановні першокурсники, я радий вітати з тим, що ви майже стали студентами Чернівецького університету. Чому майже? Тому що ви повністю станете студентами після першої сесії. Старші курси знають. Зараз ви потім першокурсники, але за 5 років навчання у вас є всі шанси стати повноцінними спеціалістами першокласними. За час навчання у вас будуть різні предмети, мови, технології. І вам потрібно буде вибрати серед цього різноманіття своє, те, в чому ви сильні, тобто знайти себе. І ще бажаю у навчанні не бути формалістами і гнатися не за балами, не за оцінками, а за знаннями, тому що ви прийшли вчитися. Найголовніше бажаю всім здоров'я, миру, щоб студентські роки були щасливими, насиченими подіями і веселими. Бажаю вам всього найкращого. Знаєте, коли будете йти до екзамену Сергія Васильовича, то кажіть, коли вам буде.